Тож вітаю! Загалом наше сьогоднішнє відео буде присвячено DeLonghi як компанії і кавомашинам DeLonghi як товарам цієї компанії. Тож давайте дивитися. Загалом люди питають, от DeLonghi, в чому відмінність між цими машинами в готуванні, допустимо, кави. Ну все вірно, це правильне запитання. І тут хочеться сказати, яке гарне відображення в кавомашині. Дивіться, насправді, якщо так сказати по-чесному, оці дві машини, це в нас Динаміка Плюс, вона ж відповідає за всі динаміки з молочною системою, автолати, автокапучино, кольоровий сенсорний дисплейчик, як на телефоні. І стартова модель Magnifica S, внутрі вони однакові. От від слова зовсім. Є в мене Magnifica S розібрана. І, в принципі, всі DeLonghi складаються з одних запчастин. По кавовій системі це верхній поршень, привід, який вводить заварний блок, ну і сам заварний блок. Заварний блок у нас виглядає отак, по суті це циліндр, внутрі якого ходить поршень. Поршень оцей опускається вниз, а оця частинка, яка термоблок, вона теж іде з поршнем, стискає каву нашу внутрі заварної камери заварного блоку. Після чого кава просто по цій трубочці витікає вам в чашку. Оце, дивіться, Magnifica S така. Якщо ми беремо майже всі інші DeLonghi, я маю на увазі серія ECAM, це коли у нас бачок з цього боку, а за бачком заварний блок, який навскоси, як ви тільки що побачили, знаходиться в кавомашині. Якщо ж у вас дверка відкривається сюди, це ESAM серія. Ті машини старші по конструкції, не дивлячись на те, що випускається досі. Ті я би оминав, там конструкція, скажімо так, першого покоління, вона інша. А більшість кавомашин сучасних DeLonghi, вона така, як сьогодні ми вже подивились. І динаміка, і Magnifica внутрі по кавовій системі однаково. Тобто, по суті, технічно, з деталей, якщо ми механічних спілкуємося, то ці машини однакові, вони просто копія одна одного. Єдине, звісно, що на динаміці додали комп'ютерне керування, то тут процесор, якщо ми запускаємо програми, допустимо, Doppio, витискає максимум смаку з будь-якої кави. То насправді, динаміки варять краще, але це програмне налаштування. Тобто, якщо ви заплатите, скільки у нас, в 2 рази більше, так, ви отримаєте кращий смак кави, але за рахунок програмного керування. Деталі внутрі цих машин по кавовій системі будуть однакові. Ми переходимо до наступного аспекту готування кави. Що в автоматичних кавомашинах кава готується в пластиковому циліндрі. Як то не крути, пластикова заварна камера. Якщо так усугубляти, пластиковий стаканчик. По суті, це так, це ніяк не відмінити. А коли ми готуємо на ріжковій гарній кавомашині, справжній італійській, кава виварюється в металевій заварній системі. І це так-то велика різниця. Зараз я приготую на ріжковій кавомашинці собі порцію кави. Спочатку, звісно, намалю кавомолкою. Отакі окремі кавомолки, вони краще мелять, ніж вбудовані в кавомашинах. Але навіть якщо ми це приберемо, тобто якість помолу, все одно у нас лишається система заварювання. І коли у вас металевий ріжок, металева група, це два пристрої, які по суті і являють собою заварну систему. Плюс постійність температури, бо внутрішні частини цих машин мають тобто великий об'єм води, який тримає температуру на одному рівні. Давайте приготуємо, бо дуже хочеться кавки вже майже 10:30 на моїх годиннику. Плюс тиск. Дивіться, автоматичні кавомашини налаштовані на тиск десь 10-11 бар, можливо 9 в дуже крутих випадках. А моя готує на 7,5. І, звісно, на мій смак це оптимальне значення, коли ми отримуємо з нашої кавки максимум смаку. Якщо ви купуєте собі дорогу якісну каву світлого посмаження з правильним походженням, з історією, тобто історія – це коли
Кава вироблена фермером по спеціальній технології. І це не просто кава зібрана з дерева, як то посмажена, як то пересортована. Ні, це кава з історією. Тестуємо. Це кава Ель Повенір. Вона має яскравий фруктовий відтінок, міцну горчинку. Як на мене, смак віддає малинкою. Малинка і якісь солодкі фрукти. І це не дивлячись на те, що тут відчувається міцність, що я готував на 7,5 грамів. Якби автоматична кавомашина готувала, вона б цю гірчинку ще б підняла, прикрасила, зробила більш потужною. І кислинку теж зробила би сильною, але не чіткою. Тобто наразі з ріжкової кавомашини, при правильному готуванні, ми отримуємо фруктовий букет з гірчинкою. Ще один ковточок. Як на мене, чітка малинка відчувається в цій чашечці. Ми повернемося до нашої DeLonghi. Сьогодні я вам розберу цю машину. Ще ідея була в чому. Я так для себе порахував, що якщо основні вузли цих машин однакові, а існують версії сучасні Dynamic Plus, де один бойлер, як Magnifique S, а в більш старих версіях стояло 2 бойлера, це було б дорожче. Але якщо є один бойлер, то ціна конверсії, це можливо насправді, чому б і ні, коштувало десь коло 11 тисяч гривень, 10, можливо, якщо брати там частково вживані компоненти. І за 11 це теж не всі нові, але, допустимо, більшість. То щоб з Magnifique S зробити динаміку плюс, рахуйте 10-11 тисяч гривень. Так цікаво, але це можливо. Так, і повернемося до нашого готування. Оце заварна система DeLonghi. Отак вона виглядає по суті. Давайте називаємо речі своїми іменами. Туди засипається кавка. Отак воно пресується. І з цієї верхньої частинки в нас потім витікає кава. То по суті кава готується в пластику. Пластик сам по собі, наче річ і гарна, технологічна, але вона не заміняє метали. І, чесно кажучи, ви з пластика ніколи не отримаєте той смак, який теоретично міг би бути з ріжкової кавомашини, як ви програмно не крутіть і нічого не видумаєте. І ще одна відповідь. Існують автоматичні кавомашини з металевою заварною системою. Так, і це тільки один бренд так виробляє. Це Krups. Це мій нелюбимий бренд. Насправді чому? Бо є проблема. Крім пластику, є ще таке питання температури. І ви ніколи не знаєте цю температуру готування. Процесор подає сигнали, і бойлер, який знаходиться трохи далі від заварної системи, давайте подивимося на нього. Жечки у нас бойлер. Подає температуру в пластиковий знов-таки заварний блок, заварну систему. То, по суті, кавомашина тільки здогадується, яка може бути температура у вас в заварній камері, бо все це пластик подається зверху. При готуванні кави ви маєте якісь далекі значення. Насправді, на ріжкозар командує температурою внутрішнього бойлера. Але ви завжди можете, як я собі, поставити термометр і хоча б бачити і розуміти, яка температура у вас в групі. Бо вона металева, її так просто не охолодити і так просто не нагріти. Якщо вона вже набрала температуру, у вас водичка правильна, вона різко не зміниться. Що не можна сказати про пластикові заварні системи всіх автоматичних кавомашин, крім Krups. То чому ж я нікому не рекомендую Krups? Тому що їх заварна система, крім того, що вона металева, вона погано коректує температуру. Тобто там вся металева система сумісна з бойлером, і ця заварна система, вона і готує каву, і нагрівається. При цьому вона собі знищує ущільнення досить швидко, набагато швидше, ніж будь-яка кавомашина з пластиковою заварною системою. І кавомашина Krups не вгадує температуру. Тобто, якщо ви власник Krupsa, ви чітко знаєте. І перша чашка завжди виходить більш гіркою, вона переварена, перегріта заварна система. То, коротше кажучи, ідея вірна, ідея правильна, але сама конструкція
скопійована з ріжка, але трохи невірно. В неї не вистачає термостабільності. О, знайшов це фантастичне слово. Да, термостабільності там немає. От, і з цього все проблема, плюс механіка в них з часом підхрамує. Коротше, ну, я б не рекомендував би. То кавомашина для любителів просто гіркої кави, тоді оце флуктуація температури не має ніякого значення. Так, ну ми повернемося до наших DeLonghi. Давайте ближче. Так, що ми йдемо розбирати динаміку плюса? Наш плюс розбирається, як всі DeLonghi. На задній стінці 5 саморізиків. Єдине там від моделі до моделі бувають трохи інші варіації цього плану, а так в основному так. До речі, викрутка зірочка Т-20, вам би краще її мати в себе, якщо у вас DeLonghi кавомашина. Тоді можна собі і розібрати вашу кавоварочку в будь-який момент, і налаштувати собі кавомолку. Все, скидається задня панелька. О, якраз гарний варіант у нас кавомашини з ідентичною конструкцією Magnifique S. Ну, давайте ближче дивитись. Той самий привід, єдине, що додали електроклапан. Вся інша кавова система, ну електроклапан же до молочної віднесеться. От. А всі інші внутрішні частини повністю відповідають нашій Magnifique. Перемістимося плавно в цей бік і насолодимося тою самою конструкцією. Єдине, от плати, наче здається, що вони схожі, але ні. Вони не взаємозаємні і прошити їх неможливо. Тобто це я вже намагався зробити і вийшло в мене негарно, чесно кажучи. Ні, вони не зграють, вони просто не запускаються. Операційну конверсію, якщо ви хочете з Magnifique S зробити динаміку, вам треба. В основному сама дорога деталь буде оцей передній сенсор, плата, молочник, конектор молочника, електроклапан. Плюс панелі, верхня панель і оця панель. Все це разом складає досить суттєву суму, навіть якщо ви не будете піддона собі заміняти. Тому, ну, я не думаю, що це фінансово правильне рішення. Але з іншого боку, це можливо. Так, давайте ще трохи про смаковий профіль DeLonghi. За рахунок того, що ці кавомашини зроблені з акцентом в надійність, тут підвищений тиск заварної системи. Це зроблено для того, що якщо ви не вгадали помола, зробили його занадто мілким, ваша кавомашина все одно спрацює. От. І звідси мінус. Мінус в чому? Що високий тиск з кави витискає важкі речовини. Тобто зменшений тиск дозволяє каві легше проварюватись, роблячи її цікавою по смаку, багатою і схожою, як ту, яку я смакував сьогодні на ріжку. Високий тиск, він безпечний, безпечний для користувача, тому що прибирає його помилки, зглажує їх, от, але смак кави подавлює. От, тому DeLonghi полюбляють всі за їх прийняття до різних зерен, бо різні зерна, наскільки ви пам'ятаєте, мають різну щільність, і для цього є регулювання помолу. Тобто під кожне зерно треба його регулювати. От. І DeLonghi до того, що ви не чіпаєте регулятор помолу, відноситься з розумінням і приймається. Інші кавомашини, як то Meli та Nivona, вам такого не пробачать. От. І от. Оце плюс. Ну, а мінус, звісно, високий тиск нам красу нашої кави згладить. Тобто оці піки, яскравість, вона просто подавлюється. А так, DeLonghi кавомашини – вибір людини. Людини, яка розуміє, що вона купує, яка розуміє, що вона отримує надійність, простоту в користуванні, легкість, дешевизну ремонту, але втрачає, чесно кажучи, по смаку. Але ця людина, майбутній власник, це робить з розумінням. Тобто більшість людей перед купівлею кавомашини не вивчають ринок, не вивчають плюси кавоварок. От. А якщо ви купуєте DeLonghi, ви вже зробили гарний крок, вивчивши всі плюси і можливості цих кавомашин. От. Тому що, якщо ви підете просто в супермаркет, вам запропонують, я не скажу що, сходіть, спробуйте, ви точно дізнаєтесь, які бренди вам запропонують в супермаркеті. І уж повірте, це будуть не Meli, не Nivona і, певно, не DeLonghi.
Чому так? Ну, я думаю, всі розуміють, чому так. От, тож, я DeLonghi рекомендую. Це гарний вибір першої кавомашини, впевнений в житті. Тобто, якби я собі обирав, можливо, праску або пилосос, в них я не розуміюсь від слова майже зовсім, то я би обрав би невідомо що. Отак. От. Але, якщо ви обираєте собі кавомашину і, ну, не знаєте, що собі обрати, обирайте DeLonghi. Як перший крок в світі кавомашин, DeLonghi гарний варіант. Вона вам дозволить розкрити цей чарівний світ. І, можливо, наступну кавомашину ви вже будете розуміти, якого бренду вам треба, та і досвід у вас вже буде. А як перша кавомашина, в житті DeLonghi дуже підходять. Тож так. Сподіваюсь, було цікаво. Як сподобалось, можна поставити лайк. Дякую. До побачення.